Вірш моїй матусі. У кожного в світі мала ти дитина, чи зрілого віку доросла людина, є найрідніша чарівна душа. Святим словом мама зветься вона. Моя мила мама, яка ж ти красуня, обличчя твоє наймиліше мені, а очі твої, наче зорі яснії, сіяють в тобі і сіяють в мені. Твоя ніжна посмішка, яка ж вона тепла, завжди зігріва мене в люті часи. Поради твої, вони просто безцінні, а досвід років ти даруєш мені. І ще працювала, як бджілка в лікарні, спасала діток і дорослих щодня. Безсонні ті ночі і плач, хвилювання, своїми очима все бачила я. Рятувала других, за себе забувши, і в результаті отримала рак. Моя мама сильна, моя мама квола, перемогла вона той рак дурак. Пишаються внуки тобою щоденно. Відміниться Олічка, і Вільям, і Марк. І скільки разів так далеко за океаном твої поради допомагали всім нам. Бажаємо ми всі тобі многія літа, міцного здоров'я та щастя без меж. Ти як сонце ясне, цілий день нам світиш. Мама, мила мамочка, ти найкраща у нас. Happy birthday, dear Babushka. Happy birthday.